Вандалізм чи недбалість замовників. На футбольному майданчику у дворі Хіміків 14 з усіх сторін понівечений паркан та зіпсоване покриття. Майданчик було відкрито у вересні 2017 року. На його будівництво було витрачено більше 1 мільйона бюджетних коштів. Та з дня відкриття його не впізнати. За цей короткий час секції захисного паркану розбиті, штучне покриття подирявлене, а замок з хвіртки взагалі зник. Такі факти викликали обурення южниців у соціальних мережах. Подробиці в матеріалі Альони Ковальової. Ось так через діри в паркані хлопці біжать за м'ячем, що, власне, і вилетів через ту діру. На футбольному майданчику у дворі Хіміків 14 такі пробоїни з кожного боку паркану. Відірвані навіть цілі секції. А всьому виною той же самий м'яч. Паркан просто не витримує сильних ударів, тож кріплення і відриваються. Таку ситуацію відповідальний за майданчик Олександр Голіков називає закономірною, бо паркан не підходить для такого типу майданчиків. Для мене це мало бути виключно дитяча площадка спортивна, виключно дитяча. Ну, не так склалося, як гадалось. Дуже пішла якась негативна хвиля від дорослих, насамперед від дорослих людей. Були виламані замки, знов я замок повісив. По-варварськи було знов виламаний цей замок, погнуто все на хвірточці, яка веде на вході. Всі із Южного йшли на Хіміків 14. І от менше, ніж за рік їх просто вбили. Причому по-варварськи. Тобто люди не бережуть те, що їм збудовано. Друге питання, що це, за це опит буде якийсь наступного разу. Ці конструкції, які огорожує. Конструкція, вона дуже слабка для футболу. Її можна використовувати, огороджувати баскетбольні майданчики, для великого тенісу, для волейболу. А от для футболу вона виявилась дуже-дуже хліпка така, дуже слабенька. Наші герої, які перелазили через паркан, говорять, що сітка падає регулярно. А от дірки в покритті необхідні для пенальті, розповідають малі. Раніше на цих місцях були вмонтовані спеціальні відмітки, та хтось їх звідти виніс. Очень давно. Это бьют мячики, какие-то мальчики бьют мячик очень сильно, и это взломается. Я один раз видел. Один мальчик ударил мячик, и сетка упала. Не, это специально сделано, туда мяч ложится. Пенальти бить. Поле відносно нове, його збудували в 2017 році, а здали в експлуатацію в 2018-му. На будівництво нового об'єкту тоді витратили більш ніж 1 мільйон 200 тисяч гривень. Минулого року майданчик передали на баланс спортивно-оздоровчого центру. Та грошей на утримання об'єкту закласти не встигли. І зробити це найближчим часом також неможливо, бо спортивно-оздоровчий центр у процесі ліквідації. Цей майданчик на балансі спортивно-оздоровчого центру. Зараз, як ви знаєте, йде реорганізація цього центру у ДЮСШ. Тому ця організація зараз ліквідована, і ми вже суто технічно не можемо закладати гроші на неї, бо у нас буде нова організація, тому це ще такий нюанс. Тому я ж кажу, що ми будемо бачити, якщо там щось не таке страшне і ми можемо своїми силами, то ми це зробимо. Так, тут нема питання. Якщо нам треба десь знайти якусь секцію цього забору, це нам треба вже десь закладати і брати гроші, або звертатися до підрядника, який робив, можливо, вони нам будують ще майданчики, якщо в них є, то ми якось вийдемо з цієї ситуації. В міськспорткомітеті розповіли, що для вияснення обставин та ремонту проблемних ділянок на майданчик найближчими днями направлять спеціальну комісію. А тим часом активісти, що раніше опікувались майданчиком, обговорюють ігрове поле в соціальних мережах. Користувачі обурені станом майданчику та байдужістю чиновників.